Український плавець Андрій Говоров завоював золоту медаль на дистанції 50 метрів батерфляєм на етапі Кубка світу в російській Казані. У фінальному запливі українець випередив найближчого переслідувача американця Майкла Ендрю на 0,32 секунди. Загалом 50 метрівку він подолав за 22,87 секунди. Цей результат став рекордним для етапів Кубка світу. Тож Говоров підтвердив статус рекордсмена світу та чинного чемпіона Європи на 50 метрі. Трівці батрафляє тим часом на цій же дистанції вільним стилем українець став третім із результатом 22,3 секунди.